Надзвичайні ситуації 2023 – основне питання, яке обговорили під час чергової наради в обласній військовій адміністрації. Чи вдалося місцевим рятувальникам ліквідувати наслідки минулих лих? І чи готові вони до нових викликів? Наш Денис Служний знає. Надзвичайні ситуації 2023. З них та звіту рятувальників і починається нарада голови обласної військової адміністрації. Керівництво місцевого ДСНС запевняє, до осінньо-зимових труднощів готові. Підрозділи ДСНС мають можливість надати генератори в разі блекаута. Також нами будуть розгорнуті, ми вже провели навчання, будуть розгорнуті пункти незламності. Також пункти незламності будуть розташовані стаціонарні в наших підрозділах, в державних пожежних частинах практично, у всіх містах. Крім того, на озброєнні ДСНС є інженерна техніка, яку можна залучати в разі надзвичайних ситуацій. Попри підготовку до нових викликів, рятувальники продовжують долати наслідки попередніх. Одне з найскладніших завдань на сьогодні – червнева повінь на Верховинщині. Верховинський район. Практично ще 10 автомобільних доріг треба привезти в капітальних. Вони тимчасові проїзди забезпечені, але їх необхідно в капітально привезти. Білоберізька – 4 автомобільні дороги, орієнтовно 1,2-1,3 мільйона гривень. Міста – пішохідний перехід, 2 пішохідні переходи в Нижньовербській громаді. Також треба укріплення в Печеніжинській територіальній громаді. Ми забезпечили відповідні роботи щодо надання тимчасових проїздів у всіх напрямках, до всіх населених пунктах. Проведена велика робота щодо відновлення об'єктів доріг місцевого значення. Це об'єкти ДП Довге Прикарпаття і наразі більшість проблемних ділянок відновлено. Що стосується моста на Устеріки Пробійники, уже виготовляється тимчасовий об'їзд металевий, тому що ті труби, які були влаштовані, вони не витримують зими. Ну, орієнтовно 2-3 тижні потрібно ще для завершення, для того, щоб відновити той тимчасовий. Тому що основний міст, він був зруйнований повністю 2008 року. Ну, для його відновлення там потрібно понад 100 мільйонів. Говорили і про трагедію у Стримбі, де тиждень тому через вибух на нафтопроводі постраждали 9 людей. Практично за 4 дні вдалося здійснити практично неможливе, враховуючи стан опіки, площі і все решта. Але все-таки за 4 дні те, що зробилося, це реально зробилося неможливе. Батькам, діти, яких постраждали, вже на рахунок виділено і вони вже отримали гроші, допомогу. Остальних на 5 осіб збираються матеріали і спілкування сьогодні ще не подали люди, однак будуть подані і буде надана допомога. Частину питань, які обговорили під час наради, незабаром допрацюють та винесуть на засідання сесії обласної ради.